Привіт! Радий бачити вас на каналі. Якщо ви хочете підтримати мій проект, буду вдячний за підписку та вподобайку. Це дуже допомагає розвитку каналу. Поїхали! На світанку, коли весь будинок занурився в глибокий сон, Сілін, безшумно оминувши охорону, спустилася до фамільної зброярні. Вона підійшла до масивних дверей і приклала до них руку. На мить їй здалося, що нічого не станеться, але двері м'яко відчинилися, відгукуючись на її присутність. Трохи здивувавшись, що все пройшло так гладко, Сілін увійшла всередину. Простір був заповнений зброєю, кожна з якої мала власну історію і особливе значення для родини Валантіс. Та цього разу погляд Сілін одразу зупинився на чомусь новому. Над постаментом у центрі кімнати нерухомо завис меч її батька – легендарний Зануман. У повсякденному житті князь майже ніколи не носив його. Лише найважливіші церемонії або доленосні події були гідні того, щоб Зануман покинув своє місце. За давньою легендою, Зануман міг набувати форми будь-якої зброї, що найкраще відповідала своєму власникові. Дивлячись на нього, Сілін відчула майже непереборне бажання простягнути руку і торкнутися легендарного артефакту, але швидко придушила цей порив. Зануман був не для неї, принаймні поки що. Не відволікаючись більше ні на що, Сілін підійшла до стіни, зняла пару своїх кінжалів і сховала їх до сховища браслета. Замить вона вже швидким кроком виходила зі збройової. Настав момент, коли їй потрібно було піти. Покинути рідну домівку і йти власним шляхом. Сидячи в кабіні свого корабля, Сілін кинула останній погляд на рідний маєток. Усе, що вона знала, залишалося тут. Зачинивши ліхтар кабіни і запустивши двигун, Сілін відчула, як у ній змішалися страх перед невідомим і перечуття нового початку. «Нарешті, я сама роблю перший крок», – подумала вона, ніби прощаючись із собою минулою. Її серце шалено калатало, але водночас з'являлася впевненість. Тепер її доля залежала тільки від неї. Покинувши атмосферу планети, дівчина внесла в бортовий комп'ютер координати планети Еос. На проекційному дисплеї ліхтаря з'явилася мітка планети, і дівчина розвернула корабель за її курсом. Коли комп'ютер закінчив розрахунки стрибка, вона, як завжди, почула спокійний голос бортового ШАІ. Гіперстрибок активовано. Простір за межами корабля зник, корабель опинився у своєрідному тунелі, витканому з райдужного сяйва. Попереду корабля сяяла точка спотвореного гіпердвигуном простору. Цей стрибок відрізнявся від попередніх. Стрибок на далекій відстані має набагато яскравіший вигляд, та й польотний час становив 4 години. За цей час польоту, в принципі, можна було і поспати, але конструкція корабля в цьому плані не мала великих можливостей, тому Сілін узялася руками за ремені і просто розслабилася, намагаючись насолодитися красою польоту. Із дрімоти дівчину вивів сигнал наближення до заданої точки. Гіперстрибок завершено. Корабель виринув із гіперпростору, і перед очима дівчини постала планета Еос. Вона разюче відрізнялася від її рідного дому. Забруднені моря, повна відсутність зелені і така сама брудна атмосфера. Усю поверхню вкривали заводи та верфі, де корпорації виробляли свою продукцію. Колись ресурси видобували на самій планеті, але після їх виснаження корпорації взялися за найближчий пояс астероїдів. Тепер на орбіті юрмилися величезні вантажні кораблі, чекаючи своєї черги на розвантаження. На всій планеті існувало лише одне місто, де мешкав персонал заводів і дослідницьких лабораторій. Сілін не звикла до таких похмурих краєвидів та не могла без смутку дивитися на Еос. Але вибору вона не мала. Це була найближча планета, до якої вистачало запасу палива. Уже звично ввівши корабель в атмосферу, вона почала посадку, взявши курс на космопорт. Щойно корабель подолав атмосферний опір і попереду замаячив космопорт, на зв'язок вийшла диспетчерська служба. Корабель реєстраційний номер 7570. Оголосіть ваші наміри. Ділова поїздка. Прошу задати вектор посадки і маркер посадкової платформи. Активуємо маркер і відсилаю вектор посадки. Ласкаво просимо в космопорт Еос. На проекційному дисплеї з'явилися мітки для посадки, і дівчина повела корабель уздовж них до платформи. Цей космопорт майже не відрізнявся від того, що був у неї вдома. Єдиною суттєвою різницею було те, що ця величезна споруда розташовувалася на поверхні планети, а її розміри вражали. Після посадки Сілін підійшла до чергового техніка і зареєструвалася, скориставшись допельгангером. Потім оплатила посадку та дозаправлення корабля на зворотній шлях.
Прямуючи переходами до платформи метро, вона роздивлялася крамниці, розташовані по обидва боки тунелю. Її увагу привернув магазин інструментів. Зацікавившись, Сілін вирішила зайти всередину. «Радий вітати вас у моїй скромній крамниці, старателю». За невеликим прилавком сидів літній чоловік у добряче поношеному сірому костюмі. Побачивши Сілін, він на мить затримав на ній уважний погляд. Було очевидно, що подібні клієнти заходили до нього вкрай рідко. «Ну, взагалі-то я не старатель. Я тут у справах, а до вашої крамниці зайшла просто з цікавості». «Дякую за прямоту. У мене в крамниці переважно інструмент і витратні матеріали для дрібних старателів, які працюють на астероїдах. Змінні насадки для плазмових бурів і мультитули». «Мультитули?» «Так, в основному їх використовують техніки». Чоловік простягнув Сілін невеликий циліндричний інструмент завдовжки з долоню і завтовшки приблизно з великий палець. На одному кінці виднівся поворотний селектор режимів. «І що ця штука вміє?» – з цікавістю запитала Сілін, обертаючи її в руках. Продавець всміхнувся. «Це універсальний мультитул, модель найпростішої комплектації, зате надійна. Усередині віброніж, плазмовий пальник із запасом роботи приблизно на 10 хвилин і кілька змінних насадок, зокрема викрутки». Сілін ще раз уважно оглянула інструмент. «Знаєте, гадаю, візьму його. Нехай буде на згадку». «Чудовий вибір. 10 текронів». Дівчина провела долоною над платіжним сканером, і пристрій тихо підтвердив оплату. «І ще дещо від мене». Чоловік усміхнувся і поклав на прилавок 3 невеликі блискучі картриджі. «А це що?» «Запасні паливні елементи для плазмового пальника. Замінюються ось тут», – він показав на торець мультитула. «Просто відкручуєш кришку і вставляєш новий картридж». Сілін уважно оглянула інструмент і знайшла маленьку різьбову кришечку. Відкрутивши її, вона кивнула і повернула кільце перемикача. З тихим клацанням із корпуса висунувся віброніж. Ще один поворот, замість нього з'явилося мініатюрне сопло плазмового пальника. Наступне положення відкрило набір компактних викруток. «А щоб увімкнути пальник, просто потягни кільце на себе», – пояснив продавець. Сілін усміхнулася. «Дуже вам дякую, гарного дня». «І тобі, нехай служить довго». Сховавши мультитул до сховища, дівчина попрямувала до виходу. Провівши її поглядом, чоловік знову влаштувався за прилавком, розгорнув свій уже добряче пошарпаний журнал із гігантськими майнінговими машинами і невдовзі знову поринув у читання. Поїздка метро не вражала різноманіттям. Панорамних вікон тут не було, а дивитися все одно було особливо ні на що. Більшу частину шляху потяг мчав під землею. Вийшовши на своїй станції, Сілін, наслідуючи приклад інших пасажирів, одягла шолом. Вирішивши не гаяти часу, Сілін попрямувала до одного з роботаксі, що чекали пасажирів біля станції. Невелика машина більше нагадувала масивний кейс для інструментів, ніж звичний транспортний засіб. Вона зайшла всередину, ввела адресу на сенсорній консолі і дочекалася, поки розсувні двері безшумно зачинилися. Лише тоді, вмостившись на трохи потертому сидінні, спробувала знайти бодай відносно зручне положення. Роботаксі беззвучно ковзало вулицями міста. Спостерігаючи за тим, що відбувалося за вікном, Сілін почала розуміти, чому всі на дворі носили шоломи. Атмосфера була настільки отруєна промисловими викидами, що майже стала непридатною для дихання. Прибувши на місце, Сілін оплатила поїздку і вийшла з роботаксі. Опинившись на безлюдній, слабо освітленій вулиці, вона мимоволі поморщилася. Зараз у цій півкулі планети був день, але густий смог перетворював його на безкінечні сутінки. Відшукавши поглядом вивіску салону Джерала, Сілін попрямувала до нього. Квінтон сидів, відкинувшись у кріслі перед голодисплеєм, уважно вдивляючись у нескінченні ряди символів. Назвати це програмним кодом він міг лише за звичкою. Перед ним була зовсім інша логіка – чужа, незрозуміла і водночас напрочуд витончена. Не менше за саму програмну структуру його вражав і пристрій. За багато років роботи з аугментаціями він бачив сотні, якщо не тисячі імплантів, але такого ніколи. Напіворганічна конструкція здавалася майже живою, ніби була не створена, а вирощена. Кілька днів тому артефакт принесли двоє знайомих старателів. За їхніми словами, вони знайшли його всередині одного з астероїдів. Квінтон пообіцяв з'ясувати, що це таке і скільки за нього можна вторгувати. Проте, що довше він його досліджував, то сильніше переконувався –
його справжня цінність значно перевищує будь-які кредити. Разом із напарником Коубом вони вже багато років спеціалізувалися на викраденні, модифікації та перепродажі чужих технологій. Офіційно їхня майстерня займалася встановленням і ремонтом імплантів. Цілком легальний бізнес, який чудово пояснював, чому в підсобці лежать десятки дорогих, а нерідко і суто військових аугментацій. Звісно, іноді вони і справді встановлювали клієнтам імпланти, але лише настільки, щоб підтримувати видимість чесної роботи. Тепер же вся увага Квінтона була прикута до загадкового артефакту. Його буквально розпирало від бажання випробувати пристрій на живій людині. Якщо все спрацює так, як він припускав, ця знахідка могла зробити їх багатшими за будь-яку аферу, яку вони провернули за останні роки. До того ж, тиждень видався напрочуд вдалим. На полиці поруч стояв кейс із нещодавно викраденим прототипом військового імпланта, продаж якого вже забезпечив їм відпустку на пляжах Іо. Тож сьогодні він міг дозволити собі трохи відійти від звичної роботи і зайнятися тим, що його справді захоплювало. У маніпуляційній панувала тиша. Коуб, як завжди, дрімав за стійкою реєстрації, і ніщо не заважало дослідженню. Спокій тривав недовго. Двері різко відчинилися, і до кімнати майже влетів усміхнений Коуб. «Чого сяєш? Зараз сам зрозумієш, у нас клієнт». Квінтон невдоволено відірвався від дисплея. І що в цьому такого? По-перше, ельфійка з Іо. Каже, що хоче встановити церебральний імплант і порт синхронізації для керування сервісними дронами. Він фиркнув. Бреше. За ходою і поставою видно, найманка. Але тобі ж байдуже, на кому випробовувати цю штукенцію. На обличчі Квінтона повільно розпливлася усмішка. Тут ти маєш рацію. Він обережно взяв загадковий імплант до рук. Встановлю його, зберу всі дані, а коли експеримент завершиться, просто вимкну віддалено. Вона навіть не встигне залишити планету. Коуб помітно задумався. Однією найманкою більше, однією менше. Але ти справді впевнений, що ця штука безпечна? У віртуальному середовищі все працювало бездоганно. Якщо й виникнуть проблеми, то вони вже будуть її проблемами. Квінтон недбало махнув рукою. Клич її. Коуб мовчки вийшов. Залишившись сам, Квінтон ще раз поглянув на імплант і ледь помітно усміхнувся. Чуже життя ніколи його не цікавило. Значення мав лише результат. Якщо для завершення проєкту доведеться пожертвувати кількома найманцями, що ж, він не бачив у цьому жодної трагедії. Сілін увійшла до кімнати для імплантацій. У центрі стояло крісло, оточене кільцями роботизованих маніпуляторів. За пультом сидів чоловік середніх років у поношеному білому комбінезоні. На стійці адміністрації Сілін домовилася, що розрахується після процедури. Оскільки вона вперше звернулася до цього салону, її попросили підтвердити наявність коштів на рахунку. Після оплати посадки і дозаправлення корабля грошей майже не залишилося. Лише 50 тисяч текронів. Із них 49 тисяч доведеться віддати за імплант. У салоні була лише одна модель виробництва Sandoval Industries, тож вибору вона не мала. Влаштувавшись у кріслі, Сілін спробувала розслабитися. «Отже, мене звати Фредерік, я ваш технік. Вам уже пояснили, яку модель імпланта ми встановлюватимемо?» Квінтон звично назвався вигаданим ім'ям. «Так, мене все влаштовує. Та й іншого вибору зараз немає, а часу в мене обмаль», – відповіла Сілін. «Цього тижня був великий наплив клієнтів, тому в нас залишилася лише ця модель. Перед початком процедури доведеться ввести анестезію, тож ви трохи поспите. Ось інгалятор. Зробіть 2 глибокі вдихи, а я тим часом зафіксую вас у кріслі». «Так, я розумію». Сілін узяла інгалятор, зробила 2 глибокі вдихи і уже за кілька секунд провалилася в сон. Квінтон пристебнув Сілін до крісла і вставив імплант у приймальний модуль імплантера. Потім поклав долоні на сенсорну панель, запускаючи процедуру. Ледь чутне дзижчання порушило тишу. Закріплені на кільцях імплантера крихітні маніпулятори ожили і плавно рушили до своєї пацієнтки. Прокидатися було важко. Повіки здавалися непідйомними, а крізь пелену сну Сілін долинали незнайомі голоси. Зібравши всі сили, вона все ж розплющила очі. Перед нею стояли 2 чоловіків у важкій десантній броні. Один лише погляд на неї говорив, що це спорядження не по кишені звичайним найманцям. Та й викрасти таку броню було майже неможливо. Вона прив'язувалася до власника за ДНК. «Дивись, так, вона вже прокинулася. Ми тут шукаємо, куди вона поділася, а вона сама прийшла до нашої контори ставити імпланти». Весело розсміявся один із них. «Так, бос буде задоволений. Він наказав доставити її живою.
Каже, хоче особисто подивитися на ту, що примудрилася так розлютити князя. «До речі, хлопці, де товар, про який ви домовлялися з господарем?» Звернувся найманець до двох техніків, які, збліднувши від страху, стояли біля дальньої стіни. «Ось кейс. Усередині документація і сам імплант». Тремтячою рукою Коуп показав на невеликий кейс, що лежав на полиці. Найманець підійшов, забрав його і недбало кивнув. «Без образ, хлопці, але її шукатимуть, тому наказано позбутися і вас, і вашої конторки». Другий найманець, заздалегідь знявши рукавичку, простягнув руку в їхній бік. Пролунав сухий тріск електрики. Запах озону миттєво змішався із запахом обгорілої плоті. Сілін на силу стримала блювотний позив і перевела погляд із двох обвуглених тіл на їхнього вбивцю. Жодних пристроїв чи видимих аугментацій вона не помітила. «І навіщо витрачати ману на цих двох?» Зібравшись із силами, зло прошипіла вона. «А ти стійка. Зазвичай таких, як ти, від подібного видовища одразу вивертає». Із гузливою посмішкою він підійшов до дівчини і поклав долоню їй на голову. Від його дотику голову Сілін пронизав нестерпний біль, і свідомість знову згасла.